YouTube канал дитячі аудіокнижки українською. Нортон та Альфа. Крістіна Літтен. Маленький робот Нортон колекціонував будь-яку всячину. Коліщатка і ржаві залізяки, зламані пружинки. Але найбільше йому подобалося знаходити такі речі, яких він раніше не бачив і навіть не знав, як ті називаються. Цікаві штукенці можна знайти усюди. Виглядають вони зазвичай не дуже гарно, але майже завжди для чогось можуть стати в нагоді. З усіх своїх знахідок Нортон конструював дивовижні винаходи. Якось Нортон знайшов щось зовсім незрозуміле. Він прикріпив знахідку до своєї нової розробки. Підійшло! Ідеально! Нортон назвав новий прилад Альфа. Тепер у Нортона з'явилася помічниця. Вона збирала всяку всячину разом із ним. Альфа могла вирити яму, забратися в важкодоступні місця. Вона була справжнісіньким дослідником і знаходила пречудові штукенці. У вівторок вранці ніс Альфи став свербіти й чесатися від якогось незвичайного запаху, який вів до чогось дуже дивного. Нортон ніколи не бачив нічого подібного. Що ж це таке? Нортон та Альфа вирішили розгадати цю загадку. І вони взяли це дещо із собою, хоча піддалося воно не одразу. Нортон і Альфа вирушили додому. Нортон тримав дещо дуже міцно. Він ні на мить не спускав зі знахідки очей, поки ліз по драбині. Вдома Нортон одразу ж пішов до своєї майстерні і розпочав свої звичні експерименти. Він змастив дещо, намагався підключити дещо до електрики, зробив рентгенівський знімок. Але все це заплутало Нортона ще більше. Дещо взагалі ні для чого не придатне. І виглядало воно тепер зовсім не так цікаво. Тож Нортон викинув дещо із вікна. Цілісінький день Нортон та Альфа прибирали безлад, що залишився після експериментів. Від тієї незрозумілої речі відвалилося щось маленьке та кругле. Нортон вирішив, що це може колись стати в нагоді. Всереду увесь день падав дощ. Непридатна погода для збирачів усіляких дрібниць. Натомість Альфа вправлялася у спритності. В четвер настала жахлива спека. Нортон та Альфа тільки й робили, що намагалися від неї врятуватися. А в п'ятницю нарешті можна було йти за новими скарбами. Щоб підзаправитися перед походом, Нортон зробив ситний сніданок. Потім він змастив шарніри та приготував усе необхідне. Вони відчинили двері і побачили щось дивовижне. Нортон і Альфа стрибали і перекидалися на цьому дивовижному полі, де повно було тих самих незрозумілих штукенцій. Вони набрали їх та принесли додому. Нортон і не думав з'ясовувати, що це таке, і навіщо воно потрібне? Він знав лише, що він щасливий. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.